Селу Великі Хутори на Шевченківщині можна позаздрити. Воно живе не лише трудовими буднями, але й насиченим спортивним життям. Зокрема, 35 років поспіль тут організовують волейбольні турніри, а до середини 90-х проходили навіть міжнародні змагання. Все завдяки очільнику місцевого сільськогосподарського підприємства «Червоний партизан» Леоніду Печериці. Він не тільки чудовий аграрій та турботливий керівник, а й завзятий волейболіст. Синів своїх грати навчив і привив любов до цього виду спорту багатьом односельчанам. Відтепер Великі Хутори мають сучасний спортивний майданчик, який дозволяє приймати змагання не тільки з волейболу. Побудували його завдяки ініціативі народного депутата України, заступника голови партії «Відродження», президента громадської спілки «Соціальний рух поваги» Віктора Стопчука. Цю ініціативу підтримав Леонід Печериця. Партнери вирішили, що профінансують проект 50 на 50. Ми з ним сіли, він говорить: «Я тобі зразу скажу, от давай зробимо таку площадку». Я говорю: «Леонид Трофимович, давайте, только, говорю, давайте покажем всем пример. Половина вы, половина мы. Он все-таки у вас настоящий хозяин». Он говорит: «Я тебе сразу не скажу. Дай мне проект, дай мне то». Мы все дали, показали. Где-то месяца два прошло, он позвонил и говорит: «Виктор Николаевич, строим. Мы вместе сегодня возвели, сделали вот эту площадку». Поэтому сегодня это уникальная площадка, потому что, во-первых, нет ни в одном селе области, я думаю, такой замечательной площадки. Пусть в хуторах проходят игры все почаще, и пусть победами порадует физрук. Площадки строить помогает нам блестяще наш депутат народный Виктор Остапчук. Віктор Остапчук приїхав на відкриття спортивного майданчика у Великих Хуторах із подарунками. Він вручив великохуторянським спортсменам м'ячі. Что нам с Леонидом Трофимовичем объединяет, это любовь к волейболу. Потому что я очень люблю волейбол, значит, являюсь почетным президентом клуба «Локомотив» нашего. Так, ну, сегодня уже другой, как говорится, ипостаси. Сегодня еще у меня добавилась еще одна работа. Я президент Федерации синхронного плавания Украины. И обязуюсь, что в следующем Олимпийских играх мы обязательно Украине привезем медаль олимпийскую. А это вам. Я думаю, построим у нас бассейн и плавательный. Вот покрытие делал Киев, бригада с Киева, покрытие. Под покрытием асфальт, дорстрой. Все остальное сделано нашими руками, нашими специалистами, прекрасными людьми, нашими хозяйством. І ми удешевили проект 1000 на 80-90, як мінімум. На честь відкриття майданчика тут весь день проходили змагання. Зокрема, у спортивному двобої зійшлися волейболісти Великих Хуторів та харківські ветерани волейбольного спорту. Хуторяни перемогли, незважаючи на те, що боролися за перемогу із неодноразовими призерами всеукраїнських змагань. До речі, у команді Великих Хуторів грали й сини Леоніда Печериці – Сергій та Олександр. Вони розповіли, волейбол для них – сімейний вид спорту. Леоніду Трохимовичу вже під 70, а він і досі продовжує тренуватися на майданчику з синами. Скільки себе пам'ятаю? Коли розігрується лотерея? З самого маленького віку. Отец приходив з роботи, нас брав в спортзал, там, мені там було там, годик, півтора-два, там, два, то чуть побольше, такого плану. І постійно, на протягом всіх цих років, він вместе з нами. І таким образом граємо волейбол. У Великих Хуторах спортивна не лише сім'я Печериць. Любити спорт тут змалку вчать усіх. Наприклад, Роман Максименко нині вчиться в Академії фізичної культури і дуже радіє, що в його рідному селі з'явився такий чудовий спортивний майданчик. Недавно здесь вообще ничего не было, а сегодня такое поле вообще, и волейбол, и баскетбол здесь, и теннис, и можно играть, проводить разные турниры, и просто невероятно. И я восхищен этими людьми, которым не безразлична судьба, в наше время не безразлична судьба этих детей. Я больше за детей. Почему? Ну, сразу я вам хочу сказать, что здесь, я сегодня вот общался, здесь масса взрослых людей играет, то есть
тракторист, водитель, комбайнер может прийти и поиграть. Это же великое дело. И я бы хотел, чтобы в каждом селе Украины, в нашей любимой нашей стране, вот такие площадки были, и не только площадки, и бассейны, и искусственный лед. Завдяки сприянню Віктора Остапчука та громадської спілки «Соціальний рух поваги» за останні 3 роки на Шевченківщині, Куп'янщині, Борівщині та Ізюмщині побудовано уже більше сотні дитячих ігрових, тренажерних та сучасних спортивних майданчиків, на яких займаються як юні, так і дорослі спортсмени. У планах у Віктора Миколайовича ще багато спортивних ініціатив. Головне, каже він, щоб влада на місцях йшла на зустріч позитивним змінам, щоб керувалася не політичними амбіціями, а доброю метою заради щасливого майбутнього дітей.